Всім привіт! З вами знову Юрій. Показую коротеньке відео нашого міні-трактора з мотоблока, зроблений для клієнта, з викинутою тумбою переключення передач, пряме включення прямо в коробку, без ніяких трафаретів, без нічого. Тобто ричаг має ход, от такий має ход, і включення передач так, як залишилось сюди-сюди. Тобто нічого складного в цьому немає, легко включається. От, окремо речах повишених положених включення.